крапля камінь точить. Американець Майкл Трен, 18 років, вписував у лотерейні квитки одні й ті самі числа. І нарешті зірвав куш, у котре, позначивши 6, 10, 15, 25, 36, Майкл навряд чи на щось сподівався, але просканувавши свій квиток у спеціальному мобільному додатку, зрозумів, що удача йому нарешті усміхнулася. Він виграв 2 мільйони доларів. Як розповів Трен, ці гроші насамперед витратить на погашення іпотеки, а решту прибереже на майбутнє.